Ну і детальніше про застосування безпілотників, про виробництво дронів в Україні ми поговоримо із гостем студії Анатолієм Храпчинським, авіаційним експертом. Пане Анатолію, добрий вам день, дякую, що прийшли до нас у студію. Отже, якщо говорити про співвідношення дронів, хто більше дронів зараз виробляє, ми чи росіяни? Ну, по-перше, давайте зазначимо, що насправді ми почали це, і наразі ми наростили дуже виробництво щодо цих самих FPV-дронів, якщо ми кажемо. І тут є дуже важлива така, дуже важливо зазначити, що насправді FPV став геймченджером за рахунок чого? За рахунок того, що він став високоточною зброєю. Тому що ми ж розуміємо, що, наприклад, для влучання в танк, наприклад, з звичайного РПГ, там, ручного гранатомету, треба було бути в зоні видимості. Якщо ми кажемо про застосування FPV, то ми можемо знаходитися в радіусі 10 кілометрів і влучити повністю знищивши цей танк. 10 кілометрів – це межа якась? Чи, можливо, у нас більше з'являться дрони, які далі б'ють? Якщо ми кажемо безпосередньо про технологію застосування FPV, то є там за допомогою ретрансляторів і на 14 кілометрів і більше. Тобто зараз ці спроможності збільшуються. Тут треба не забувати все ж таки обмеженими і можливостями щодо там, забезпечення живлення на FPV-дроні. За рахунок того, що, наприклад, які ми підривну частину підвішуємо на нього. Тому є певні обмеження. Але ж знов-таки далі, якщо ми хочемо нищити ціли далі, то у нас є інші БПЛА, які виконують ці місії. За рахунок там більш потужних двигунів або, наприклад, за рахунок там бензинових двигунів. А якщо говорити про такий фактор, як кваліфікація тих, хто керує цими дронами, наскільки він важливий і у кого тут краще, у росіян чи у нас? Ну, знов таки, ми це почали. У нас насправді є дуже велика кількість шкіл, є велика кількість волонтерів, які навчають наших військових. І зараз можна записатися в будь-яку школу і пройти навчання, наприклад, керувати що FPV-дроном, що, наприклад, розвідувальним мавіком тим самим. Тому, насправді, тут підготовка йде дуже серйозна і активна. І тут, в принципі, по кількості тих відео, які ми бачимо, можемо зазначити, що наші, насправді, пілоти найсправніші. У виробництві дронів хто зараз більше виробляє, держава чи приватні структури? В Україні взагалі виробляється більше за рахунок приватних структур, тому що все ж таки рушучою силою були самі громадяни. І тут слід зазначити, що та кількість компаній, яка була на початок повномасштабного вторгнення, і наразі вона суттєво збільшила за рахунок бажаючих поповнити ряди і допомагати до перемоги. А якщо говорити про співпрацю, про кооперацію між державними і приватним сектором, чи існують такі приклади, наскільки вони ефективні? Ну, зараз я би сказав, що співпраця, саме, мабуть, ефективніша співпраця, це за рахунок того, що Мінцифра створила певні платформи на кшталт Brave1, армії дронів, які допомагають вирішувати там глобальні питання, які щодо отримання доступу до експлуатації Збройних сил України. Прямий контакт з військовими. Тобто ми ж постійно в прямому контакті з військовими, ми розуміємо потреби військових і, рахуючи ці потреби, створюємо новий продукт. Якщо говорити про запчастини, про комплектування для дронів, чи є тут якісь проблеми, чи є якийсь дефіцит, щось, чого ми не можемо, наприклад, виробляти? Є велика кількість комплектуючих, насправді, котрими закуповуються. І тут, я думаю, з боку держави треба було б створювати певні умови для того, щоб виробляти ці комплектуючі. Тому що, наприклад, немає проблеми виробляти ту ж саму тканину для корпусів, яку можна було б, наприклад, закупити лінію по виробництву, потім так само і двигуни електричні можна виробляти. Є вже компанії, які вже починають цим займатися. І тут слід зазначити, що якщо за рахунок, знов-таки, отримання таких можливостей, як виробництво деяких комплектуючих в Україні, ми зможемо казати про більш суттєве масштабування цього виробництва. А чи варто взагалі орієнтуватися на те, щоб виробляти абсолютно все в Україні? Адже ну, багато країн це роблять в кооперації з іншими країнами, і начебто нічого страшного. В принципі, ми не зможемо все виробляти, тому що ми повинні розуміти, що деякі високотехнологічні, ті ж самі чіпи, ми будемо закуповувати. І тут ми можемо казати про колаборацію з закордонними компаніями, які можуть забезпечити нас певними технологіями, і що покращить значно наші характеристики, наших систем. А за рахунок, знов-таки, нашої свідомості, тому що ми тут знаходимося, ми знаємо, як треба і чим треба воювати, нам буде легше це зробити з кооперації, наприклад, високотехнологічних таких якихось рішень з боку наших західних партнерів.
Добре, якщо говорити про колаборацію не з західними партнерами, я маю на увазі, наприклад, Китай. Наскільки велика частка комплектувальних з Китаю у нас у виробництві дронів? І не лише дронів, наприклад, у РЕБах наших. Якщо кажемо про засоби, наприклад, для дронів, то насправді є велика частка, тому що все ж таки Китай активно виробляє це. І за рахунок цього основним, так мовити, поставником є Китай або країни з Сходу, тобто той же самий Тайвань. Корея закуповується. Наприклад, щодо використання засобів РЕБ Китаю, то ми, наприклад, відмовились здебільшого від Китаю саме технологічних частин, які потребують високої точності відпрацювання. Чому? Тому що ну, є певні питання до китайських засобів. Тому, може, і використовуємо якісь незначні елементи, які ніяк не впливають на роботу засобів радіоелектронної боротьби. І це дуже суттєве є значення, тому що, наприклад, генератори створення завади у нас власні. Підсилювачі зараз розробляються. Зараз буде запускатися лінія по виробництву антен, власне. А чи немає тут політичної проблеми в плані залежності від Китаю, ну, позиція якого ну, неоднозначна, м'яко кажучи, щодо війни України і Росії? Знаєте, мені подобається в українських виробниках те, що ми не дивимося на ну, приватних виробників, якщо ми кажемо. Ми не дивимося на політичну складову, ми шукаємо рішення, яке допоможе нашим військовим, і це головне. Тому я, наприклад, керуюсь тим, що треба шукати власне рішення, шукати свої можливості, створювати, наприклад, додаткові компанії, які би були б виробляли комплектуючі і забезпечували якісним продуктом наших військових на лінії фронту. А як і що там, ми відчуємо військових, ми постійно на зв'язку, я там не щодня отримую, скільки там наші засоби знищили FPV-дронів, і тому це дуже приємно. А як щодо допомоги наших західних партнерів дронами саме у постачанні нам дронів? Як ви думаєте, чи буде ефективною коаліція дронів, яку зараз створюють? Який буде ефект? Я думаю, що коаліція дронів буде ефективною. Чому? Тому що, по-перше, наші західні партнери можуть отримати деякий досвід, який отримали ми тут. І це суттєво посилить наші можливості. І знов-таки я постійно повторюю, що тут від західних партнерів все ж таки, мабуть, треба комплектуючі і технології. А як це зібрати в ту приблуду, яка буде гарно працювати, то це ми вміємо. А як щодо того, щоб вони, наприклад, за свої гроші купували наші дрони, таке можливо? Таке можливо. Зараз розглядається питання, тому що є питання щодо відкриття таких можливостей для компаній, які виробляють, наприклад, великі БПЛА розвідувальні. Тому що велика кількість українських компаній, яка до війни займалась продажею БПЛА, і, наприклад, я знаю деякі компанії, які займались, наприклад, розвідкою і відслідковуємо білих носорогів в Африці. Тобто це українські БПЛА, які літають навісно там 2,5 тисячі кілометрів, можуть знаходитися по 30 годин у повітрі. І вони, це українські БПЛА, які були ще на початок повномасштабного вторгнення. Вони зараз значно краще стали за рахунок того, що вони активніше використовуються і бачать, що треба. Але це ми кажемо про з точки зору військового застосування. А в цивільному застосуванні вони використовувалися давно. Тому я думаю, що наразі складно сказати, але після перемоги 100% ми будемо продавати саме кращі БПЛА по всьому світу. Ще трохи хотів поговорити з вами про захист від дронів. Я маю на увазі системи РЕБ. Часто на фронті кажуть, що зараз ситуація – це такі собі перегони між удосконаленням дронів і удосконаленням РЕБ. Україна у виробництві РЕБів, вона зараз випереджає удосконалення російських дронів? Чи як ми можемо охарактеризувати цю ситуацію? Наскільки ми попереду чи ні? Я можу сказати, по тим засобам, які ми виробляємо, ми використовуємо, наприклад, то ми постійно, наприклад, за минулий рік наша антидронова рушниця пройшла 12 модифікацій. І це з рахунком того, що ми бачимо, що змінює ворог. Щодо якості, наприклад, так, ворог постійно навчається, намагається обходити ці можливості. Але ми, я думаю, дуже гарно, дуже швидко шукаємо рішення і даємо вже їх на лінію фронту. У виробництві РЕБів які є зараз найбільш проблемні місця? Чи є, можливо, якийсь дефіцит чогось? Чи що найбільш викликає труднощі? Тут проблематика більше заключається в тому, що, наприклад, кожного місяця треба моніторити, що відбувається на війні. Якщо ми кажемо, наприклад, про доступ до експлуатації, так вона суттєво спростилася, ця система, вона скоротилася там близько до 3 місяців, але ситуація на фронті міняється щомісяця.
Тому, якщо ми навіть отримуємо доступ до експлуатації, ми там розуміємо, що цей засіб може не відповідати вже потребам на фронті. Тому тут треба, можливо, казати про зміну підходу, тому що, знов-таки, з самої суттєвої філософії засобів радіоелектронної боротьби, тому що це протидія проти БПЛА. І тут треба ставити широкий спектр, що по діапазонах, що по можливостях по енергетиці відпрацювання. Ну, я так розумію, що ті, хто розуміє ці переби, мене зрозуміють, але питання в тому, що насправді тут, мабуть, треба більше пришвидшуватися в плані, щоб вчасно забезпечувати військових нашими засобами. Тому що велика кількість компаній працює напряму з військовими. Через волонтерів, через субвенцію, тому що міські ради закуповують дуже багато обладнання. Потім, яке йде на фронт. А чи бачите ви зараз цю тенденцію до пришвидшення? Чи є? Я бачу цю тенденцію, але знов-таки повернусь до того, що Міністерство цифрової трансформації нам дуже допомагає в цьому питанні. І ми в активному діалозі за рахунок все ж таки їхньої цифровізації у нас виходить дуже швидко. Угу. Зараз поговоримо про конкретний приклад застосування дронів. У нас є остання інформація сьогоднішня. Росіянам немає спокою ні в повітрі, ні на землі, ні навіть на ремонті. Українські сили оборони не дають перепочинку літаку дальнього радіолокаційного виявлення А-50. В ніч проти суботи низка вибухів прогриміла в небі над Таганрогом. За свідченням місцевих жителів, бахкало щонайменше півгодини поспіль. Також чули звуки двигуна, потім влада заявила, по дронах відпрацювала ППО. Між тим, стало відомо, що безпілотники прямували до авіаційного комплексу імені Берієва, де виготовляють літаки-амфібії. А ще в цехах заводу ремонтують літак дальнього радіолокаційного виявлення, пошкодженої ще раніше попередньою атакою дронів. От, власне, про цю атаку з вами далі хотів поговорити. Цей завод АНТК імені Берієва в Таганрозі, він такий досить цікавий завод, наскільки я зрозумів. Є дані, що там аж три програми нібито вели виробництво літаків амфібій Б-200, ремонт, модернізація А-50 і програма радіолокаційного літака А-100 Прем'єр, що має стати наступником А-50. Розкажіть, що вам відомо про цей завод, чи ця інформація правдива, наскільки він взагалі, цей завод, важливий для російської авіації? Це завод, котрий оснащував безпосередньо літаки Ил-76 обладнанням, яке займалося радіолокаційним виявленням. Тобто, якщо ми кажемо про А-50 і А-100, то саме на цьому заводі це все обладнання доводилось до ладу і монтовувалося в літак. Якщо ми кажемо про яке обладнання ставилось, там долучений ще московський завод «Вега», який займається розробкою цих радіозасобів. Але насправді так, завод «Берієва», він дуже відомий, він випускає і літаки для Б-200, які ви казали, це літак розвідувальний і пошуковий, і для гасіння пожеж. Також росіяни активно просували тему щодо використання Б-12 літаків, коли для пошука наших словесних малюків, які нищить Чорноморський флот. Тому насправді я думаю, це суттєва така ціль. Тим паче, що буквально нещодавно Радіо Свобода писала і публікувала снімки за А-50, який знаходиться там на ремонті. Незвісно, не зрозуміло, чи то А-50, який був в Мочуліщі знищений, ну, не знищений, а був пошкоджений, чи то, може, якийсь новий розконсервували, тут треба розбиратися. Mm-hmm. І, ну, дійсно цікаво подивитися за наслідками цього влучення. А чи є в них інші якісь подібні заводи? Чи можуть вони замінити ці пошкоджені потужності? Ну, знов-таки, тут різні заводи займаються різними речами, тобто тут не один завод, який повністю це виробляв, тому що тут треба розуміти, що є завод, який виробляє безпосередньо літак, завод, який виробляє обладнання, і завод, на якому це все збирається. Mm-hmm. От, в принципі, завод Берієва займався тим, що вони збирали все це на своїх потужностях, доробляли деяке обладнання і встановлювали його. Але, знов-таки, якщо казати про літак А-100, який росіяни активно просувають в своїх наративах, тут би я зазначив, що він з 17-го року у них літає і досі не введений до експлуатації, не допущений. Тому ми розуміємо, що, ну, тому що більшість складової цього літака була з іноземних компонентів. Чому? Тому що Росія не має власних виробництвих потужностей робити високообчислювану швидку техніку. Тому що питання зараз високотехнологічної війни, навіть в пошуку те, що бачать радіолокаційні системи,
треба це обробити, якнайшвидше подати на той жидкокристалевий екран, який ми бачили нам на цих А-50. А-50 у жидкокристалеві екрани, А-50 були звичайні кінескопні, такі круглі монітори. Угу. А ще російські ресурси пишуть, що це міг бути український дрон «Лютий». Вони пишуть, що він має бойову частину 75 кілограмів і дальність до 1000 кілометрів. Є якась офіційна інформація про такий дрон? Чи взагалі про дрони зі схожими характеристиками у нас? Ну, що українські можна? Дрони можуть літати, якщо ми кажемо безповоротний виліт, то це 2,5 тисячі кілометрів. Давайте почнемо з того. Знов таки, з рахуванням якої кількості бойової частини, тому, знов таки, 1000 кілометрів – це вже, ну, давайте будемо відверто казати, це вчорашній день, насправді, для нас. І ми бачимо, що технології додалі і додалі будуть сильніші. Угу. А, добре, ви казали, що ви ще раніше зазначали, що було б непогано цей саме завод Бірієва туди, да, щоб щось прилетіло. Якщо ми можемо літати на 2000 кілометрів, куди ще було б добре, щоб прилетіло на ваш? Да, у нас тут ближче і є і Шайковка та ж сама, і Дігіляєва, тобто є поряд міста, звідки вилітають російські літаки, знов таки, в Краснодарському краї дуже багато аеродромів Су-34, які нищать нас кабами. Тому, насправді, місць дуже багато, але окрім наших славнозвісних БПЛА, хотілося б, мабуть, ще і далекобійні ракети західних зразків. Ще хотів вас розпитати трохи про ракети «Таурус». Зараз про них дуже багато говорять німецькі. І багато експертів кажуть, що там є проблема з тим, щоб їх використовувати у нас на наших СУ. Наприклад, що їх, вони погано адаптуються до них. На що їх тоді можна було б кріпити, теоретично, якби нам їх надали? Якщо ми кажемо про «Таурус», то «Таурус» – це німецька-шведська ракета. І тут друга шведська компонентна – це СААП. І тому ми розуміємо, що СААП, скоріше за все, це Грипон. Тобто, да, насправді, Таурус може бути підкріплений на Грипон, може на Єврофлайер і на F-18. Із перспектив, що ми можемо отримати, то ми можемо казати про Грипони, тому що нещодавно, отримавши статус країни НАТО, Міністерство оборони заявляло про те, що Швеція, що вони будуть розглядати передачу Україні цих літаків. Але я думаю, що треба дочекатися спочатку F-16, і потім можемо казати про посилення нас іншими літаками. Щодо використання Таурісів на сушках наших, тут слід зазначити, що насправді переробка Су-24 під ракети Скальпер Storm Shadow зайняла набагато менше часу, ніж очікувано було. По оцінкам німецьких фахівців, це близько 6 місяців для переробки на використання їх на Таурусі. Але, знов-таки, давайте будемо відверті, тут треба зазначити, що використання ракет з носієм повністю, ну, під які вони вироблялися, це набагато краще, ніж от такі от доробляння. Добре, якщо отримуємо Гріпони, наша інфраструктура, наскільки я розумію, зараз готується під F-16. Чи підходить тоді ця інфраструктура для цих шведських літаків? Що з цим робити? Класичні стандарти НАТО. Більше того, у доктрині військової Швеції є вимога, що літак повинен сісти будь-де. Тобто Гріпон, коли створювався, він насправді дуже неприхотливий літак, який може сісти і на ґрунт, і на дорогу, і, ну, тобто там немає таких прям вимог. Тому насправді тут ми можемо казати, що Гріпон може застосовуватися дуже активно. Пане Анатолій, дуже дякую вам за цю розмову, за відповіді на наші запитання. Я нагадаю глядачам, що гостем нашої студії був Анатолій Храпчинський, авіаційний експерт.